Така ситуація потребує негайного розв'язання, але пошук можливих компромісів вичерпаний. Це заявили сьогодні під час прес-конференції депутати фракції «Єднання». Оголосили спільну позицію. Якщо депутати не почнуть працювати, підтримують запорізького міського голову Володимира Буряка щодо дострокового припинення повноважень депутатів міської ради 8-го скликання та перевиборів. Не проходять сесії міського совету і не відбуваються сесії міської ради, і практично паралізована робота господарського блоку міськради та виконкому. Це призводить до невиплат зарплатні, невиконання важливих міських програм. Неможливо розпочати технічну підготовку до зими, і якщо не встигнемо це зробити в серпні-вересні, може бути запізно. Словом, у місті багато проблем, але їхні вирішення блокуються за вигаданими причинами. Єдиний вихід – оголосити дострокові вибори, якщо склалася така ситуація. Депутати п'яти фракцій – це ОПЗЖ, «Нова політика», це «Європейська солідарність», це партія «Шарія», це партія «Слуга народу», досить такий цікавий союз у них видався. Вони наразі прогулюють сесії Запорізької міської ради. Широка коаліція дала за напрямками заступників мера міста, які повинні були вийти з новими ідеями розвитку нашого міста, так, з новими пропозиціями, можливо, пропозиціями, які б опиралися б на центральний бюджет держави. Бо в цій коаліції також є партія пропрезидентська «Слуга народу». Але ж, як ми бачимо, ці заступники, зайнявши свої крісла, почали тільки, мабуть, ділити якісь напрямки і ніяк не дійдуть згоди. Будь ласка, беріть відповідальність і робіть це. Але так сталося, що почалося все, по-перше, з поділу кабінетів, автомобілів, рівня зарплатні. Щоб не бути голослівним, зараз у міській раді є проєкт рішення про закупівлю легкових автомобілів для певних заступників міського голови. Нагадаємо, депутати п'яти фракцій не з'явилися на останні 5 засідань сесії Запорізької міської ради. Натомість 14 липня намагалися провести позачергову. У понеділок, 26 липня, міський голова Володимир Буряк звернувся до голови Верховної ради України Дмитра Разумкова щодо невиконання представниками п'яти фракцій депутатських повноважень. Документу ми не бачили там з відповідними доказами направлення чи отримання Разумковим. Тобто написати можна все, що ви хочете. Але чи звернувся він дійсно, це велике питання. Окрім того, ми так само ініціювали звернення і до Офісу президента України, і до Генерального прокурора України, і до Служби безпеки України, і до Головного слідчого управління Нацполіції України, і до Державної служби охорони. Причому в нас є ці звернення з доказами направлення. Те, що відбувалося, наприклад, в Запорізькій міській раді, це пряма кримінальна відповідальність керуючого справами виконавчого комітету, стаття 351. Протиправна діяльність спрямована на перешкоджання роботі депутата міської ради. До нас міський голова не виходив з жодною пропозицією і не зробив жодного, навіть найменшого кроку на зустріч. Жодного. Депутати виконують свої обов'язки, ходять на сесії. Справа в тому, що сесія складається з пленарних засідань та комісій постійних. І всі комісії проводяться, всі питання вчасно розглядаються. Також депутати самі ініціювали позачергове засідання, яке було зірвано Володимиром Буряком. 30-го числа, звісно, ми будемо у міській раді, як і завжди. Для того, щоб достроково припинити депутатські повноваження і обрати нову раду, потрібні вагомі підстави, а їх немає. Адже сесія – це не тільки пленарні засідання. Крім того, час, коли депутати не відвідують пленарні засідання, повинен бути близько 3 місяців. Зараз про це не йдеться.